Про футбол далі. Тур утрачених очок. У матчі 13-го туру Чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги Охтирський нафтовик «Укрнафта» приймав «Авангард» із Краматорська. Гості відкрили рахунок у зустрічі на 20-й хвилині. Аби відновити статус-кво, підопічним Володимира Книша знадобилось чверть години, відзначився Андрій Власюк. Але втримати хоча б нічию охтирчанам не судилось. На 83-й хвилині зустрічі гості забили переможний гол. Ми чуть попали в складний графік зі скупком, і така нам попалась команда Орска, що, в общем-то, набігались ребята. І з цих соображень строїли тактику на сьогоднішню ігру, тому що у вашої команди було більше днів для відновлення, для підготовки. Ну, якщо виграли, значить правильно вистрілили. Ребята услышали своєрідну ротацію, видите, повлияло на те, що ми змогли швидко убіжати і забити м'яч. Очень надо дома виграти. Ну, що-то нам такая полосочка зашла, знаете, по чемпионскому графику идем. Ничья на выезде, дома проигрываем. Только это с другой стороны, понимаете? То есть как бы. Ну, то, что касается самой игры, так скажем, равная игра. Практически строго играла одна команда, строго играла другая команда. Утратив очки в домашньому матчі футбольний клуб «Суми». На ювілейному містяни приймали «Балкани». І вже на 36-й хвилині гри отримали шанс вийти вперед. Але Ярослав Ямполь з точки не зумів переграти кіпера гостей. Але останній був таки змушений дістати м'яча з сітки воріт на 68-й хвилині, коли гол на свій рахунок записав Леван Махарадзе. І все ж сумчанам в неділю не судилось святкувати перемогу. Для цього їм не вистачило кількох секунд. Практично за крок до свистка про завершення матчу м'яча у свої ворота зрізав Іраклій Циколія. Ігра була з двох сторон, я вважаю, рівна. До гола кому десь повезе, десь нюанси. Ну, плюс, звісно, пенальті суперник не забив. Так как раз в этом эпизоде где-то было давление как раз где-то 10 минут, соперник создал нам давление, что были опасные, не скажу, что опасные моменты. Поэтому с двух команд, я думаю, что была игра без моментов, голевых, практически все за территорию. Такая ничейная игра, в принципе. Ребята, что, не могу сказать, что не хотели, хотели. Забили. Правда, если бы забили пенальти, то, может, игра была бы по-другому сложилась. Но футбол такая вещь непредсказуемая, чем, наверное, она интересен. Після цього Суми опустились на дно турнірної таблиці. Нафтовик, хоч і йде на 14-му місці, випереджає сумчан лише на 2 очки. У суботу в чвертьфіналі Чемпіонату України серед дівчат до 15 років перша ліга збірна Сумщини перемогла однолітків із команди «Освіта Волинянка». Під час гри суперниці не змогли забити одна одній, а в серії пенальті футбольна фортуна була на боці команди Сумщини, яка перемогла з рахунком 5-4. У неділю в півфіналі сумчанки мінімально перемогли команду Житомирщини завдяки голу Владислави Приходченко. Сьогодні у головному матчі турніру підопічні Володимира Ісаєва та Олени Куліш хоч і програли у фіналі команді з Вінниччини з рахунком 0-2, але здобули путівку у вищу лігу Чемпіонату України.